Зрадницю, яка перейшла на бік ворога, засудили до 15 років тюрми. Шевченківський районний суд Чернівців визнав винною ще одну керівницю окупаційних органів влади на тимчасово захопленій Луганщині. Зловмисницею є мешканка Рубіжного Сєвєродонецького району. Свого часу вона працювала в місцевому управлінні соціального захисту, а пізніше – слідчою у поліції, звідки її звільнили у 2019 році. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зрадниця вирішила знову використати свій юридичний досвід, але вже на догоду окупаційному режиму. Фігурантка стала начальником так званого відділу правової роботи фейкової адміністрації міста Рубіжне ЛНР. Звісно, що на своїй посаді вона веде підривну діяльність проти України, і всі докази цього суд визнав беззаперечними. За державну зраду і колабораційну діяльність її засуджено до 15 років позбавлення волі. І хоча зрадниця переховується на тимчасово окупованій території, відповідальності уникнути не вдасться, як і багатьом іншим поплічникам ворога.